ритмами стрімкими, потоками щось потужно гупає в грудях, чистими помислами, твердими кроками, хай світло небесне засяє в людях. Хто сам вирішує долю? Хто сам приймає рішення без бруду, без блуду, без гною, без болю? Життям своїм залишається втішеним. Зміна свого не зійме руку, брат на брата не скаже свого. Брат за брата, свій за свого. Розкажу, як мається в домі нові.